Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. ЗНО 2021 року. Графік екзаменів, процедури реєстрації та особливості проведення. Сьогодні про все це будемо говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Пані Марино, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Скажіть, будь ласка, розпочалась реєстрація на ЗНО 2021 року. Які терміни реєстрації, які документи для цього потрібні? Добрий день. Від учора розпочалася реєстрація. Дніпропетровська область б'є всі рекорди. 4,5 тисяч заяв було подано мешканцями, тому, зокрема, і випускниками Дніпропетровської області. Вчора 6,5 Дніпропетровський центр зібрав заяв серед мешканців Дніпропетровської та Запорізької областей. І вже це можна сказати, що близько 15% тих, хто має складати ЗНО, вчора сформували реєстраційні картки. Але формування реєстраційної картки – це ще не все. Учасники основної сесії ЗНО мають сформувати реєстраційну картку, де зазначають перелік предметів, оформлюють її. Школярі цю картку передають до закладу освіти, інші долучають копію паспортного документа, копію атестата і надсилають до регіонального центру оцінювання якості освіти. Факт реєстрації – це отримання сертифікату учасника ЗНО і відкрита на сайті Українського центру оцінювання якості освіти персональна сторінка. Таким чином, реєстрація розпочалася 1 лютого і триватиме до 5 березня. В цей період учасники мають надіслати до регіонального центру заяву реєстраційну карту, копію паспортного документа для випускників минулих років, це ще й копія атестата або свідоцтва про повну загальну середню освіту. Ці документи мають в різні періоди різні назви. І школярі подають документи до закладів освіти, і не тільки школярі, учні професійно-технічних училищ і технікумів і інших закладів передфахової вищої освіти. Вони подають документи до закладу освіти. Заклад освіти централізовано надсилає документи нам. Але в будь-якому випадку зворотній бік має прийти сертифікат, що засвідчує факт реєстрації, і автоматично відкривається сторінка на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Дякуємо за відповідь. Скажіть, будь ласка, які помилки найчастіше роблять школярі, випускники при формуванні та оформленні реєстраційної картки? Тому що я думаю, що найбільшою помилкою може бути відсутність підпису, тому що таку заяву в подальшому не може набуде прийняти. Вона не буде легітимною або юридично закріпленою. Тому звернути увагу на те, щоб текст саме з порядком проведення процедури зовнішнього незалежного оцінювання ознайомлений. Це принципова позиція. Далі, правильно був зроблений вибір предметів, про це ми ще трохи поговоримо, проставлені дата і підпис. Ну і всі ті, хто змінював прізвище від дати отримання атестата або паспортного документа і реєстрації сьогодення, має подати ще копію документів, які засвідчують оцей перехід від одного документа до другого. Це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, або свідоцтво про зміну імені, або інший документ, який підтверджує такі зміни. Ну, от як ви вже зазначили про саме предмети, яка максимально можлива кількість предметів для вибору і які ЗНО з яких предметів є обов'язковими у 2021? Цьогоріч 5. Предмети обов'язкові. Тут треба, ну скажімо, дуже детально і ретельно підійти до цього питання. Швидко через кому не можна проговорити через те, що шаблони попередніх років і формат цьогорічний не збігаються. І ми навіть сьогодні маємо проблемну ситуацію з розумінням вибору, правильним вибором предметів. Розпочнемо спочатку, тобто від того, що є сутністю зовнішнього незалежного оцінювання. Це одночасна і вступна кампанія, і державна підсумкова атестація. І через поєднання цих двох головних для абітурієнтів, можна сказати, акцій або важливих іспитів є деякі непорозуміння. Але для того, щоб все розставити по місцях, розпочнемо з державної підсумкової атестації. Тобто розглядаємо зовнішнє незалежне оцінювання як державну підсумкову атестацію. Що тут? Обов'язковість української мови, математики того рівня, на якому вона вивчалася,
Тобто це може бути математика завдання рівня стандарт або математика профільного в залежності від навчання в закладі освіти. Далі, іноземна мова або історія України на вибір і будь-який інший предмет з переліку хімії, історії України, фізики, біології, географії і іноземних мов. Тобто, незважаючи на те, що третій предмет є іноземна мова або історія на вибір, четвертим також може бути історія або іноземна мова, в залежності від того, який предмет був третій. Тобто тут все начебто зрозуміло. Є перелік обов'язкових чотирьох предметів, а далі вступна кампанія. І є поєднання. Вступна кампанія і умови прийому до закладів вищої освіти України нам пропонують перелік іспитів. Українська мова – окремий тест, конкурсний. Українська мова і література – окремий конкурсний тест. Математика, історія України, іноземні мови – їх чотири – англійська, іспанська, німецька і французька. Фізика, хімія, географія і біологія. Якщо назвала історію України, то це повний перелік, вичерпний перелік іспитів. Далі абітурієнти і наші вступники, і наші випускники мають поєднувати тест з української мови. Якщо він є вступний, він збігається з предметом ДПА і посіває першу позицію переліку нашого абітурієнтського. Якщо тест з української мови і літератури є вступним, то обирається тест з української мови і літератури, частиною якого, субтестом якого є тест з української мови і оцінка буде виокремлена, і тоді першу позицію посіває тест з української мови і літератури. Другий тест – математика, якщо цей предмет є конкурсним. Якщо цей предмет не є конкурсним, то наші учасники могли зупинитися на виборі тесту з математики завдання рівня стандарт і не вступати з результатом цього тесту до закладів вищої освіти. Якщо наші випускники мають вступати, де математика є конкурсним предметом, вони обов'язково вибирають тест з математики, а вже школа проставляє їх рівень вивчення – або це стандарт, або профіль. Тобто в тесті з математики буде частина завдань рівня стандарт, які дозволять визначити оцінку в шкалі 1-12 для всіх тих, хто вивчав математику на рівні стандарт. Далі, третя позиція – історія України або іноземні мови. Історія України або іноземні мови обираються учасниками вже у своїх уподобаннях, якщо вони потрібні, як конкурсні, а якщо не потрібні, то ця позиція просто займається обов'язковим тестом державної підсумкової атестації. Четвертий тест. Звісно, він обирається учасниками серед конкурсних дисциплін, які потрібні для складання до закладів вищої освіти України. І можна обрати п'ятий, це новація цього року, для можливості, ну скажімо, на вибір складати два предмети, результат кращого обрати для вступної кампанії. Скажіть, будь ласка, ті чотири предмети, які є обов'язковими, українська мова, математика, історія і англійська, вони всі йдуть до табелю, правильно? Чи це не оцінюється? На сьогоднішній день документ називається «Атестат про повну загальну середню освіту», точніше, сьогодні свідоцтво про повну загальну середню освіту. Колись ми всі цей документ називали «Атестат», але між собою можемо так і продовжувати тримати цю назву, і вона є зрозумілою. Тобто без складання державної підсумкової атестації у формі ЗНО не можна отримати документ про повну загальну середню освіту. Дякую. Скажіть, чи приймають для вступу до закладів вищої освіти 2021 року сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти минулих років? Так, 2018, 19, 20 і 21. Навіть з таким припущенням, що тест з української мови і літератури попередніх років зараховується як тест з української мови для тих спеціальностей, де тест з української мови цьогоріч є конкурсним. Тобто не обов'язково перескладати українську мову окремо, якщо є атестат тестів з української мови і літератури попередніх років. Це зазначено у пункті 3 додатку 4 умов прийому до закладів вищої освіти у 2021 році.
А чому взагалі от зараз є окремо українська мова і література? Тобто випускник буде обирати, що йому складати, виключно дивлячись на те, чи потрібно це у закладі вищої освіти, який конкурсний? Тут рішення було за Міністерством освіти України, і рішення стосовно мови і розподілення мови і літератури було прийнято 2 роки тому. Тому розуміння того, що будуть тести існувати окремо, тест з української мови і окремо тест з української мови і літератури, було прийнято не цьогоріч, але імплементація або впровадження розподілення цих тестів відбудеться саме цього року. Коли взагалі відбудеться тестування і чи змінена процедура у 2021 році? Тестування процедура не змінена у порівнянні з 2020 роком. ЗНО 2020 року проходила в умовах карантину. І зважаючи на те, якщо ситуація карантинна не зміниться до кінця року, то тестування будуть проходити точно в такому форматі, як і минулого року. Тобто додатково це масковий режим, додатково це провітрювання, це графік приїзду абітурієнтів і маршрути руху по пункту тестування. А що з приводу графіку? Вже його, як я розумію, відомо. Тут графік приїзду і графік проведення ЗНО – різні речі. Тобто графік приїзду – це вказання терміну приїзду, інтервали приїзду завчасно до того, щоб попасти в пункти проведення зовнішнього незалежного оцінювання. А графік в нас вже затверджений. Він розпочнеться, ЗНО розпочнуться предметом хімія з 21 травня і закінчиться географією 15 червня. Якщо деталізувати, то іноземні мови німецька, іспанська, французька пройдуть 24 травня, англійська 25, математика 28, українська мова і мова і література 1 червня, історія України 4 червня, фізика 7 червня, біологія 10, географія 15 червня. І розміщення результатів на сторінках учасників буде оголошено в 5 етапів: хімія до 4 червня, іноземні мови до 18, математика і фізика до 22, українська мова, література, історія України, біологія до 25, і географія до 30 червня. Скажіть, будь ласка, ми не проговорили момент, до якого числа триватиме реєстрація на ЗНО? До 5 березня. Тобто розпочалася реєстрація 1 лютого і триватиме до 5 березня. Саме в цей період реєстраційні документи абітурієнтів мають потрапити до регіонального центру оцінювання якості освіти. А чи є можливість у тих, хто не встиг зробити це до 5 березня, якось потім зареєструватися відкладено, як така реєстрація? Відкладеної реєстрації немає, і не зовсім хотілося б говорити і орієнтувати наших слухачів на те, що буде додаткова можливість. Не хвилюйтесь, все можна буде зробити. Ні, такого я сказати не можу. Основний період реєстрації з 1 по 5 березня. Але буде існувати додатковий період реєстрації для тих, хто з поважних причин не міг зареєструватися і буде складати лише державну підсумкову атестацію. Цей період буде в травні, дати його проведення ще не визначені, будуть визначені у квітні місяці. Хочеться трішечки поговорити про пробне ЗНО 2021 року. Як відомо, вже закінчилася на нього реєстрація. Скільки взагалі бажаючих у нашій області здати пробне ЗНО? Близько 10,5 тисяч зареєстрованих у Дніпропетровській області, 14,5 тисяч Дніпропетровська і Запорізька область. Серед предметів лідерів пробного ЗНО є предмет математика. Далі українська мова, мова і література, і іноземна мова – це, ну, скажімо, такий рейтинг предметів наших міжобласних, причому у рейтингових списках інших областей є і інше рейтингування. Тобто ми можемо сказати, що ми завжди були областю, де технічні спеціальності є лідерами, і ми, як у факт підтвердження, маємо математику. Є області, де предмет українська мова або мова і література посівають позиції лідерів.
А чому цьогоріч пробне ЗНО обмежили лише одним предметом? Через коронавірусну інфекцію для того, щоб не проводити зайві заходи, на яких передбачається скупчення людей. Але всім учасникам пробного ЗНО цьогорічного буде надана можливість ознайомитися з зошитами усіх предметів через сторінку учаснику пробного ЗНО. Тобто одне ЗНО очно, і будь-які зошити можна буде отримати будь-які, тобто не будь-які, а усі. І розв'язати будь-які предмети на вибір абітурієнта, заповнити електронні бланки і отримати оцінки під час пробного ЗНО. Тобто, таким чином, якщо зменшили можливості стосовно вибору предметів, які проводяться очно, то розширили можливість ознайомлення саме з тестовими зошитами українського центру і можливостями отримати результат під час пробного ЗНО. Хочеться знову ж таки поговорити. Україна вже має досвід проведення ЗНО в умовах карантину 2020 року. Що говорять результати тестування попереднього року? Карантин якось вплинув на якість, на висоту балів випускників? Ну, якщо ми говоримо про рейтингову систему, то в рейтинговій системі не можна спостерігати збільшення або зниження балів через те, що оцінка визначається в залежності від рівнів знань інших. Якщо ми будемо з вами знаходитися в аудиторії, де є всі сильні, ми будемо мати розподіл балів, але в шкалі, яка запропонована для зовнішнього незалежного оцінювання, це 100-200 балів, але якщо в цю саму аудиторію прийдуть більш слабкі учасники ЗНО, вони також отримують бали у шкалі 100-200. Тобто той, хто кращий, він отримує найкращий результат, а рівні знань найкращого можуть коливатися. Тому результати у шкалі 100-200 балів не демонструють рівень знань. Стосовно шкали 1-12 шкільної школи, відсоток тих, хто набирав максимальні бали і мінімальні, не змінилося таким чином, щоб можна було робити висновки з основи провального або будь-якого інших результатів навчання. Але ж зважимо на те, що минулого року карантин був оголошений 12 березня, і фактично на цю дату шкільні програми було вичитано для 11-класників. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. А що ж, тоді прошу підсумувати нашу прес-конференцію. Що ще, можливо, потрібно знати випускникам 11 класів про особливості проведення ЗНО 2021 року? Треба знати лише одне, що зовнішнє незалежне оцінювання – це так званий тест на відповідальність. Тобто нашим 11-класникам не варто перекладати відповідальність на батьків, вчителів або будь-кого. Тобто це перший крок в житті, який, на мою думку, має бути зроблений свідомо, з розумінням процесу, який відбувається, зі знайомством правил проведення, які є, і відповідальністю, як наслідком, і за правила проведення, за процедуру проведення, і за власний результат. Віри у власні сили, і все буде добре. Дякуємо вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про ЗНО 2021 року, графік екзаменів, процедуру реєстрації та особливості проведення. Відповідала на всі наші запитання наша гостя, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Ще раз дякуємо вам за прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!